Починаємо сьогодні з того, що без перебільшення налякало вже увесь світ. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала, що ситуація з коронавірусом є надзвичайною. Це справді глобальна загроза. Майже щодня з'являються новини про підтвердження поширення вірусу в черговій країні. Потрапив він уже і до Європи, у Велику Британію, Францію, Німеччину та Італію. Вже є й перші офіційно визнані випадки зараження в Росії. Певно, це лише питання часу, коли вірус виявлять і в Україні. Отже, як у нас готуються до боротьби із ним? Та хто вже почав заробляти на цій паніці? Далі Феруза Бегматова. Майже 10 тисяч інфікованих, більше як 200 людей померли, і це тільки в Китаї. Ще 100 випадків зараження зафіксовано у понад 20 країнах. У зв'язку зі спалахом коронавірусу Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила міжнародний надзвичайний стан. Головна причина оголошення надзвичайного стану не через те, що відбувається в Китаї, а через те, що відбувається в інших країнах. Ми найбільше занепокоєні тим, що вірус може потрапити в країни зі слабкою системою охорони здоров'я. То чи готова наша країна до зустрічі з вірусом? Чи такий він страшний, як його малюють? І хто вже на ньому заробляє? Про все це трохи згодом, а зараз про те, що відбувається в самому Китаї. Можливо, наша адміністрація могла б зреагувати швидше. Якщо потрібно, ми можемо піти у відставку. Це буде жестом вибачення. Це мер міста Ухань, звідки й почалося поширення вірусу. Зараз там на вулицях ані душі. Зрідка в крамницях можна побачити людей у масках, місто зачинене на карантин. Ситуація складна, адже громадський транспорт не працює, продукти дорого коштують. На закупи треба йти далеко, до того ж харчів може не вистачити на всіх, навіть питної води й масок. А ще в Ухані зараз шаленими темпами зводять спеціальну лікарню, де лікуватимуть хворих на коронавірус. Навіть камери встановили, щоб за процесом будівництва можна було спостерігати онлайн. Це вже Пекін, тут на вулицях теж доволі порожньо. Та переважно через те, що більшість жителів поїхали на новорічні канікули. Через вірус тут не працюють школи і дитсадки, зачинені більшість ресторанів. У крамницях ані ажіотажу, ані дефіциту немає. Продукти всі є, масок спочатку не було. Відразу всі кинулись, коли там з'явилось багато інформації, відразу всі кинулись купувати маски, все розкупили. Тобто спочатку не було, а зараз вже, в принципі, з'являється. Олександр 10 років живе в Пекіні, працює журналістом. Каже, зараз головне завдання медіа – боротися з вірусом дезінформації. Один з перших днів просили всіх не виходити там з 4 по 4.30 на вулиці, тому що будуть з літаків, з вертольотів обрискувати все місто якимись хімічними препаратами. І справді, швидше за інфекцію світом ширяться побрехеньки та лякачки. А ще коронавірус став просто благодатною темою для маніпуляцій. Його використовують і заради наживи, і заради політичних балів, і навіть у релігійному ражі. Приміром, американський пастор називає хворобу божою карою для китайських комуністів та аморальних американців. Подивіться на Сполучені Штати, подивіться на повстання проти духовності в цій країні. Мерзенні, огидні люди, які виховують трансгендерів. В Україні ж у боротьбі з коронавірусом дехто молебні править, а дехто чакри відкриває. Я вже з дівчиною одну роботу, у якої офіційно поставили коронавірус. Там не просто температура, там чек з її зворження плюють легкими. Це тут? Уже в Україні один случай, але я лічив, я дистанційно працював. В Україні один случай зафіксували. Я відновив її енергетичні структури тонких тіл, дав їй відновлення фізики імунітету, і вірус пройшов. А тепер усе по черзі. Одразу заспокоїмо, ніякого коронавірусу в Україні поки що нема. А хто цей чоловік, дозволимо йому самому відрекомендуватися. Ну, я сам цілитель, парапсихолог, ясновидящий, віжу енергію. Цього мага ми знайшли в соціальній мережі, де він пропонував свою послугу для лікування коронавірусу. Ну, у мене талісмани всі, вони по 200 гривень стоять. У мене зараз з собою немає, к сожалению. І це ще дешево. Неолікс, інші шахраї вже неіснуючу вакцину проти коронавірусу продають. Ціна питання – 2,5 тисячі гривень. А я вирішила на собі перевірити чари мага з Фейсбуку. Могу брати цей вірус.
смугою в Росії. Хвилина промовлянь і постукування пальцями. Плюс 200 гривень і я – щасливий носій противірусного закляття. Термін його дії – 7 днів. Та поки аферисти всіх майстей намагаються заробити гроші на легковірах, як справжні лікарі готові зустрічати хворобу? Столичний аеропорт – це своєрідні ворота для іноземного вірусу, адже сюди прилітають пасажири з Китаю. А от їхня перевірка, на жаль, не дає достовірної інформації про стан здоров'я. І зараз пояснимо, чому. В Україні користуються простими термометрами і просять заповнити анкету. Якщо температура в нормі, людину відпускають. Саме так перевіряли і тих, хто прибув сьогоднішнім рейсом. Якщо у мене є температура, то окей, можеш йти. Але якщо плохо себе чуєш, внизу є медпункт. Але інфікована людина навіть симптомів може не мати і при цьому бути заразною. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів. Та навіть за наявності симптомів з'ясувати, чи захворіла людина на ГРВІ чи на коронавірус, неможливо. Ознаки однакові, а тесту, за яким це можна було б визначити точно, в Україні поки що немає. На нього очікують протягом тижня. Ці тест-системи очікують і інші країни Європейського регіону. Планується, що перша поставка буде одного комплекту, який розрахований на 100 досліджень. А поки Україна у разі підозри на коронавірус може надсилати зразки біоматеріалу в 11 зарубіжних лабораторій. Та все ж медики кажуть, панікувати не варто. Відомий педіатр Євген Комаровський звертає увагу на порівняно низьку здатність одного інфікованого коронавірусом заразити інших. Вірус приблизно в 9 разів менее заразен, чем корь. В этом плане меня вообще страшно удивляет вот эта безумная паника в наших социальных сетях. То есть вы понимаете, в моей стране 150 тысяч заболевших корью. Люди продолжают обсуждать целесообразность вакцинации. Уханським вірусом поки не заболів ніхто. І справді, поки українці бояться вірусу з Китаю, у нас лютує грип. Лише за цей місяць майже 150 тисяч хворих. 13 людей померли від ускладнень. Захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Цього жителя Рівного привезли при смерті. По допомогу до медиків чоловік не звертався і лікувався вдома. А вже в лікарні в нього діагностували вірусну пневмонію. На штучній вентиляції біля десь півтора тижня. Через грип у регіонах масово закривають школи на карантин. Інфекційні відділення лікарень переповнені. Дитяча лікарня, яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 250 ліжок. Звісно, ніхто не применшує небезпеки коронавірусу. Однак панікувати українцям в жодному разі не варто. А краще звернути увагу на профілактичні заходи, що допоможуть оберегтися від будь-якого вірусу. Фируза Бегматова, Ірина Розова, Сергій Мясоєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».